Я сама мешканка вулиці Соборної, я вже тут живу досить таки тривалий відрізок часу. Знаючи проблеми нашого міста, про те, що тут знаходяться будівлі, які були ще побудовані в кінці минулого століття, тобто в 60-х, 70-х роках минулого століття, на сьогодні вони є в такому аварійному стані, оскільки саме тут знаходяться підземні поверхневі води і сипучі ґрунти.